Це фрагмент відео, записаний під час фотосесії для виставки світлин «Вшановуємо пам'ять героїв України». Її відкрили у відділі підтримки ветеранів війни та членів їх родин Хмельницької районної військової адміністрації. Учасниця проєкту, хмельничанка Лілія Шмирко, розповідає про загиблого чоловіка. Він з перших днів війни пішов добровольцем, і з 11 квітня його забрали, він був і Ізюм, Первомай, Слов'янськ, Харківський напрямок, а з 23-го року був на Херсонському напрямку до останнього. 5 червня буде 5 місяців, як загинув мій чоловік, і тільки 2 місяці, як ми його похоронили. Лілія Шмирко каже, тільки почала жити, і війна все зламала. Він ще встиг дізнатися, що в нього буде хлопчик. Війна, вона все забрала. Вірили, надіялися на чудо, але його не стало. Говорить інша учасниця проєкту Наталя Дячук з села Ставенці. Каже, у 2022-му на війні втратила сина. На фото жінка тримає в руках нагороду сина Юрія Дячука. Нагорода орден. За мужність 3-го ступеня посмертно отримала. Підписав контракт, пішов по контракту служити. 19-та ракетна бригада в місті Хмельницькому. Не дослужив півтора місяці, мав вже закінчуватись контракт. 17 березня загинув, біль не минає. І час не лікує. На цій фотосесії у парі з фотографиною працювала і психологиня відділу підтримки ветеранів війни Хмельницької районної військової адміністрації Юлія Воробієвська. Ми розмовляли про їх сім'ї, про їх щасливе життя і сім'ю до. Ось, і хотіли, щоб люди побачили саме ту таку справжню емоцію болі, яку кожна з них переживає, і фотограф, задача якої була зазняти і зафіксувати таку біль. На світлинах щасливе минуле людей контрастує з тим, що принесла війна, розповідає фотографиня проєкту Вероніка Ковальчук. За її словами, це найскладніша фотосесія у її житті. Ми переживали справжні почуття, справжні щирі емоції людей, які втратили чоловіка, які втратили батька, які залишили по собі нездійснені мрії дітей, які не будуть знати батьківської любові. У фотосесії взяли участь 11 учасниць Хмельницького і області, розповідає її ініціаторка, начальниця відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної військової адміністрації Інна Пікало. Хочеться пам'ятати всіх загиблих наших героїв, які захищали нашу територіальну цілісність і нас, зокрема, з початку вторгнення в 2014 році. За словами начальниці відділу, експонуватиметься виставка на різних заходах, а в подальшому світлини зберігатимуться в архіві Хмельницького району. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.